Вітаю! В етері епізоди, а в студії з вами працює ведуча Вікторія Кравчук. І сьогодні у випуску ми поговоримо про таке. Другі роковини від початку повномасштабного вторгнення Росії. Як у пам'яті українців закарбувався ранок 24 лютого 2022 року. 13 збитих літаків за 11 днів. Що не так з російською обороною? Евакуація та порятунок диких тварин під час війни. Як на Київщині працює Центр порятунку диких тварин? Кешбек закупівлі українських товарів, що передбачає нова державна програма «Купуй українське», анонсована президентом. Про це все детальніше далі у випуску. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відмовився від пропозиції президента Зеленського зустрітися на кордоні. Туск відмовився проводити урядову зустріч з українською стороною на кордоні для вирішення ситуації, що склалася через протести польських фермерів. За словами Туска, він відхиляє пропозицію Зеленського через те, що зустріч на кордоні була б суто символічною. Він підкреслив, що урядова зустріч відбудеться 28 березня у Варшаві. Нагадаємо, що 20 лютого польські фермери почали великий протест по всій території Польщі, зокрема й на кордоні з Україною. За цей час сталися кілька інцидентів з висипанням українського зерна та блокуванням пасажирського руху. 24 лютого 2024 року настали вже другі роковини від початку повномасштабного вторгнення Росії. Наші журналістки Анастасія Крутій та Анастасія Кокалко опитали українців на вулицях Києва про те, яким вони пам'ятають той самий лютневий ранок. Сьогодні рівно 2 роки від початку повномасштабного вторгнення. Кожен українець пам'ятає той ранок, 24 лютого 2022 року. Розгубленість, страх, злість і невизначеність. І головне питання в голові – що ж тепер робити? В той день звичний для нас світ назавжди змінився. Ми вирішили питати українців на вулицях Києва, яким вони пам'ятають той ранок. В мене десь починаючи з 16 лютого, почалася така, скажімо, підготовка, тому що в мене мій хлопець, він військовослужбовець в Маріуполі, і вони почали їздити, він скуповував собі турнікети, сухпайки і тому подібне. І я усюди шукала гроші, щоб він це все зміг собі купити. Ну, тобто волонтерство почалося ще раніше. Це відчуття, котре ми ніколи з ним не стикалися, вибухи, і було дуже... Перші 2 години було дуже страшно, але потім якось цей страх пропав, бо прийшло усвідомлення, що треба щось робити, допомагати. Ми одразу поїхали здавати кров. Перший день в сховище ходили, такий стрес це був максимальний. Далі з 2-го дня це почалось волонтерство, допомога. В цей день мільйони українців по всьому світу вийшли на мітинги, щоб нагадати, якою ціною ми виборюємо мир. 24 лютого кожен з нас пережив свою історію. Всі вони різні та об'єднує їх одне. Ці історії – частина нашого спротиву, що триватиме до самої перемоги. Анастасія Крутій та Анастасія Кокалко спеціально для епізодів. Російські війська окупували селище Ласточкине, що на захід від Авдіївки. Боєць 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман» повідомив про це у своєму телеграм-каналі. Українським підрозділам довелося відійти з Ласточкина для уникнення перекриття логістичних шляхів та збереження особового складу. Нагадаємо, 17 лютого головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про виведення українських підрозділів з Авдіївки. 19 лютого командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський запевнив, що українські військові закріпилися на нових рубежах оборони на Авдіївському напрямку. На Київщині працює Центр порятунку диких тварин. Про напрями діяльності центру, роботу під час війни та евакуацію тварин із зони бойових дій дивіться у сюжеті Ольги Бобровської та Назара Степанюка. Центр порятунку диких тварин на Київщині – це єдина організація в Україні, яка займається порятунком, реабілітацією та прилаштуванням диких тварин, зокрема і великих хижаків. Заснувала центр Наталія Попова у 2018 році. В мене тут був кінний клуб. До мене звернулася організація по боротьбі з живодерами «Урса Мажор» з проханням врятувати левицю, яка була вкрай виснаженому стані. Тоді створила сторінку на Фейсбуці, вона називалася «Притулок для левиці». А більше замість помічі пішли звернення, допоможіть, там шелеф помирає, там тигр помирає, там ведмеді хочуть приспати. Від початку повномасштабного вторгнення центр займається, зокрема, і евакуацією тварин із зон бойових дій.
Ну, в основному їх знаходять військові, які там воюють, тому що власники кидають їх зачиненими в клітках без їжі, без води. Військові там воюють, деяких знаходять. Ну, вони звертаються не до нас, до різних зоозахисних організацій. Куди б вони не звернулись, виходять на мене. Тому я їду з ними, забезпечую знерухомлення тварини. І вони вже грузять. І все допомагають. Без них би ми ніяк не врятували. Наступна запланована місія центру – порятунок левиці з Запорізької ділянки фронту. Ольга Бобровська, Назар Степанюк – спеціально для епізодів. Існування Придністров'я під загрозою? Що відомо про американську та європейську допомогу Україні? Ці та інші актуальні питання міжнародної політики вивчав наш журналіст Максим Куропатенко. Ніяким не визнане Придністров'я? Просить захисту держави-агресора. Як саме американські мікросхеми потрапляють до російської зброї? Нові заходи ЄС щодо підтримки України. З вами Максим Куропатенко. І я зараз розкажу про останні новини світу. Самопроголошена держава на сході Молдови – Придністров'я – звернулася по допомогу і захист до Росії. Про це йдеться в резолюції загальних зборів, які терміново, за тиждень, скликали в Тирасполі. Незаконні чиновники ніяким не визнаної республіки просять Росію захистити їх від тиску Молдови. Причина, яку озвучують, в Молдові почав діяти новий митний кодекс, де відсутні пільги для придністровських компаній. Причина, яку не озвучують, Придністров'я виживає лише завдяки безкоштовному російському газу. Але транзитний контракт добігає кінця у грудні. На купівлю газу ані грошей, ані ліцензій у Придністров'я немає. І це може поставити крапку на існування невизнаної республіки. 13 збитих літаків за 11 днів. Що не так з російською обороною? Експерти видання Forbes припустили, що успіх Збройних сил України у збитті ворожої техніки пов'язаний із використанням американських ракет до патріотів та НАСАМС, а також сліпих зон, які з'явилися у росіян після знищення літака далекого радіолокаційного виявлення А-50. Видання зазначає, росіяни втрачають літаки в 20 разів швидше, ніж можуть їх замінити. Але проблема України в тому, що таких ракет у неї обмаль. Адже Сполучені Штати не надавали Україні боєприпасів із кінця минулого грудня. І найближчим часом американської допомоги не буде. Білому Дому не вдалося зламати опір республіканців після переговорів Джо Байдена зі спікером Палати представників Конгресу Майком Джонсоном і лідерами демократів та республіканців у Сенаті. На камери Джонсон заявив, допомогу Україні та іншим партнерам Сполучених Штатів, Ізраїлю та Тайваню, поставить на голосування у слушний час, бо зараз його понад усе цікавить безпека американського кордону. Спікери 23 парламентів планети звернулися до Джонсона із закликом таки дати шанс законопроєкту про 60 мільярдів допомоги. Однак однопартійці погрожують йому за такий демарш відставкою. Як росіяни дістають американські мікросхеми для своєї зброї? Сенат США зібрав на слухання виробників хай-теку. Вони повинні краще контролювати продаж своєї продукції, аби американські мікрочіпи не потрапляли всередину російської зброї. Як відомо, Росія дістає технології завдяки посередникам з третіх країн. Це передусім Китай, Малайзія і Філіппіни. Далі продукція прямує до росіян через Туреччину, Арабські Емірати та сусідні з Росією країни. Виробники США пообіцяли відстежувати кінцевого клієнта, аби запобігти незаконним перепродажам, які підпадають під уже запроваджені санкції. Європа допомагатиме українцям російськими грошима. У своїй промові на сесії Європарламенту голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн анонсувала нову європейську стратегію промислового захисту. Єврокомісія представить її найближчими тижнями. У ній можуть міститися умови передачі прибутків від заморожених російських активів для спільної закупівлі військового обладнання Україні. Ми продовжимо слідкувати за міжнародними новинками. Вже наступного тижня спецпредставник Китаю Лі Хуей відправиться у турне Україною, Росією та ЄС, а північні держави НАТО розпочнуть масштабні військові навчання. Відомі українські художники завжди справляли враження своїми картинами на світову аудиторію. Ще у 20 столітті в Парижі українські митці-емігранти, які жили і творили у французькій столиці, залишали яскравий творчий слід у культурно-мистецькому житті Європи першої третини 20 століття. Наразі з роботами українських художників-емігрантів можна ознайомитися у музеї української діаспори. Про виставковий проєкт детальніше розкаже журналістка Марія Салій.
Сьогодні в Музеї української діаспори відбулося відкриття міжмузейного виставкового проєкту «Українці на Мармартрі». Проєкт демонструє картини митців, котрі виїхали до Парижу у 20 столітті. Виставковий проєкт демонструє роботи представників паризької школи, які жили і творили у французькій столиці. Відвідувачі цінують вклад виставки, адже розуміють, що музей доклав багато зусиль, щоб презентувати даний проєкт. Цьому музею було дуже важко зробити цю експозицію, тому що деякі роботи з приватних колекцій, деякі з Національного музею. Бо якось зв'язуватись з людьми, які з діаспори, може вони якісь свої, зі своїх сімейних фондів щось сюди передадуть. На виставці «Українці на Монмартрі» експонуватимуться твори Михайла Андрієнка, Миколи Глущенка, Олекси Грищенка та інших відомих митців. Окрім виставки, сам музей діаспори є цікавий відвідувачам, але потребує вдосконалень на їхню думку. Це помешкання, воно ж там з 1895 року, я подивилась в інтернеті. Само по собі ця будова дуже цікава. І якщо тут би була експозиція, хто тут жив, як жив, щоб про це розповідали. Це я, побажання мої, Вартість квитка – 100 гривень, а для студентів – 50. Проєкт буде тривати до 19 травня у Музеї української діаспори. Марія Салій, спеціально для епізодів. За рекордні два дні українці задонатили 297,5 мільйонів гривень, необхідних для виробництва 35 морських безпілотників Sea Baby. Це був перший збір на морські дрони Sea Baby, який розпочали платформа United24 та Монобанк разом із волонтерами. Надводні безпілотні ударні човни – розробка Служби безпеки України. Такі дрони здатні нести 850 кілограмів вибухівки, розганятися до 90 кілометрів за годину та долати відстань близько 1000 кілометрів. Саме за допомогою Sea Baby СБУ пошкодили Кримський міст. Сергій Колос – яскравий представник українського модернізму, живописець-бойчукіст, активна творча діяльність якого припала на першу половину ХХ століття. З роботами митця наразі можна ознайомитися в рамках виставки в одній із київських галерей. Детальніше – у репортажі наших журналістів Романа Середюка та Єгора Закса. У Києві у галерейному просторі «Портал 11» проходить виставка робіт відомого українського художника-бойчукіста Сергія Колоса. Митець працював ізолійним і акварельним живописом, графікою, ткацтвом, килимарством тощо. Він також володів енциклопедичними знаннями у сфері українського та світового мистецтва. Тут зібрані роботи періоду 20-х, 30-х, є 40-ві роки. Більшість робіт, майже всі роботи, вони це з колекції сім'ї художника. Вони всі роки зберігалися в сім'ї, і єдиний раз, коли вони експонувалися, це була виставка в Національному художньому музеї в 1988 році, ще за радянських часів. З того моменту роботи не експонувалися. Відповідно, це унікальна можливість побачити такого видатного українського модерніста, бойчукіста у нас в галереї. У його наукових працях глибоко розкриті історія та регіональне зонування українського текстилю, розібрані типології орнаментів, технології виробництва і безліч інших художніх особливостей. Бойчукізм – це було таке унікальне явище в українській культурі. Художники створили цілий напрямок і живопису, і монументального мистецтва. Це був такий суто яскраво виражений український стиль. І саме за це в 30-ті роки радянська влада і знищила всіх бойчукістів. Але всі вони, навіть ті, хто вціліли, вони всі були змушені відмовитись від цього мистецтва. Воно було однозначно заборонене, його навіть зберігати було небезпечно. Виставка відкрита з середи по неділю з 11 до 19. Працюватиме вона до 24 березня. Потім роботи Сергія Колоса знову повернуться до приватних колекцій їх власників. Журналісти Єгор Закс та Роман Середюк для епізодів.
Зеленський анонсував кешбек закупівлі українських товарів. У межах нової державної програми кешбеку «Купуй українське» громадяни України зможуть отримати компенсацію частини оплати товарів та послуг, вироблених в Україні. Президент зазначив, що закупівлю певних типів зроблених в Україні товарів та послуг громадяни зможуть отримати повернення частини коштів на спеціальну картку. Український уряд затвердив зображення торговельної марки для товарів, вироблених в Україні, зроблено в Україні. Ними безкоштовно зможуть скористатися бізнес, громадські організації та держустанови. Запуск програми кешбеку, за словами Зеленського, планують вже цьогоріч. Це всі новини на сьогодні. Ви можете слідкувати за подальшими випусками епізодів на каналі Могилянської школи журналістики. З вами у студії працювала Вікторія Кравчук. До наступної зустрічі!